Закарпатець Василь перед Новим роком повернувся із заробітків та відчув занепад сил. Спочатку чоловік думав, що це грип, тому займався самолікуванням. Втім, хвороба не зникла, і чоловік звернувся до сімейного лікаря, який порадив зробити рентген. Лікувався з самолікуванням, а потім вже побачив, що пішло схуднення, піднімається температура. Направили в КУЗ у туберкульозну лікарню. Там мені пропонували на лікування. Я погодився, так як хочу вийти. Його тестці молодшому на 10 років також нещодавно підтвердили туберкульоз. Чоловік до того ж хворіє ще й на діабет. Хворів просто грипом, і після Нового року. І лікувався грипом з сімейним лікарем. Перейшли на антибіотики, температура трималася, кашель був. І після того так і пішло то все. Я й не знав за свою хворобу, цю маю на увазі. Туберкульоз – хронічне інфекційне захворювання, яке характеризується утворенням в органах специфічних запальних змін. Вражає практично увесь організм, проте найбільш частою локалізацією є органи дихання. У порівнянні з 2021 роком у 2022 ріст захворюваності на туберкульоз у Закарпатській області зріс на 24,7%. 927 особам торік вперше діагностували цю небезпечну недугу. На сьогоднішнім дні у нас у стаціонарі 120 пацієнтів, майже 90 – це хворі на туберкульоз. Лікування пацієнта складається в кілька етапів. Це перший етап може бути стаціонарний для тих, хто потребує стаціонарного цілодобового нагляду лікаря, а другий етап – це амбулаторне за місцем проживання. На сьогоднішній день більшість закладів первинки вже законтрактувалося, у минулому році це їх менше було трошки, здається, 13 закладів, в цьому році біля 20 закладів. Тобто ми вже більше покрили первинкою лікування амбулаторним туберкульозом. Туберкульозом можна заразитися де завгодно і не обов'язково в результаті прямого контакту із хворим. На цю недугу хворіють люди різного віку та статі. Ви вже кашель. Це вже є клініка така розгорнута. Це покашлювання, слабість, немотивована слабість. Знаєте, ми завжди слабість списуємо, а весна прийшла, а вітаміноз, або що. Коли людина не може виконувати ті нагрузки, які вона вільно виконувала, як з'являється якась втомлюваність і бажання поспати, полежати, от така слабість. Це є дуже такий знаковий симптом. Далі, звичайно, вже коли клініка розгорнута, то йде і температура, і кашель з мокротою, і кровохаркання, і втрата ваги. Найдієвішим методом профілактики туберкульозу є імунізація вакциною БЦЖ. Також з метою ранньої діагностики недуги районами області впродовж місяця курсуватиме пересувний рентгеномобіль, який дає змогу безкоштовно зробити знімок. Пересувний ФГ-апарат українського виробництва, завод «Квант» «Індіаскан 01», може в день прийняти від 50 до 80 чоловік. Рентген-лаборант, який сидить біля вас, робить рентген ФГ-обстеження, зображення передається лікарю сюди, до нас на робоче місце, і лікар відразу, буквально через 5 секунд, може бачити знімок і описати його. Проте, якщо все-таки виявили недугу, то курс лікування має тривати не менше, аніж півроку. І тут найголовніше – суворо виконувати всі призначення та рекомендації медиків. Ліки від туберкульозу є безкоштовними для пацієнтів.